Росіяни не лише штурмують позиції українських військових на Куп'янському напрямку, але й обстрілюють мирні населені пункти. Напередодні ворог бив по 10 населених пунктах у Куп'янському та Чугуївському районах Харківщини з артилерії та мінометів. Більше про ситуацію в області розпитаємо Світлану Шакеру. Наша кореспондентка з нами наживо з Харкова. Вітаю, Світлану, доброго ранку. Тож розкажи, що у вас відбувається? Доброго ранку, Анастасія. Окупанти останнім часом активізувалися на Куп'янському напрямку. Так, за даними Генштабу, за останню добу вони здійснили 22 атаки на позиції наших захисників, 20 атак в районі Сеньківки, ще дві в районі Іванівки та Табаївки. Окупанти наступали на наші позиції за підтримки своєї авіації. Даних щодо постраждалих серед мирного населення на даний час не маємо. Втім, є дані щодо постраждалих від мінної небезпеки на Харківщині. Так, цієї неділі два чоловіки загинули, підірвавшись на невідомому вибуховому пристрої у селі Великі Проходи. Як це сталося, прошу послухати пряму мову. Неподалік села Великі Проходи, коли місцеві мешканці у лісосмузі під час заготівлі дров натрапили на невідомий вибухонебезпечний предмет, в результаті чого сталася детонація, і від вибуху вони загинули на місці. Це місцеві мешканці, чоловіки 1991 та 2004 років народження. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців деокупованої території. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно телефонувати за номером 101 або 112 та викликати саперів. Про ще один випадок розповіли в поліції. Уже в самому Харкові, в індустріальному районі, у міському парку чоловік 66 років знайшов невідомий предмет, приніс його додому, і він вибухнув у нього в руках. У чоловіка травматична ампутація пальця. Тож рятувальники закликають бути обережними. Щоночі над Харківщиною літають шахеди. Наші мобільно-вогневі групи досить результативно з ними працюють, збивають. І часто ці шахеди, їх уламки падають на поля. Так, днями в Краснокутському районі наші захисники, поліція знайшли уламки герані, герань-2, її бойової частини, вибухотехніки, її безпечно знешкодили. Такі маю новини на цю хвилину, Анастасія. Дякую за інформацію, Світлано. Наша кореспондентка Світлана Шакера наживо з Харкова повідомила про ситуацію у місті та області.